Не минулося без сутичок на мітингу за єдність України у Ялті. Сталося це напередодні. Спровокували бійку проросійські активісти. В Криму працює наш кореспондент Руслан Сміщук. Він на прямому зв'язку зі студією. Від нього дізнаємось останні новини. Руслане, як це відбувалось у Ялті? Вітаю, Володимир. Ну, відбувалося все досить жорстоко. Наприклад, у нас на очах побили декількох жінок. Також дісталося і журналістам. Постраждала знімальна група з Німеччини. Нападали і на нашу знімальну групу. Оператора намагалися забрати камеру, розбити її, били оператора. І завдяки іншим також проросійськи налаштованим активістам нам вдалося з місця драки врятуватися. Вони взяли нас під охорону і доправили до машини, щоб ми змогли виїхати з Ялти. Ну, ось так відбувалося на мітингу. Володимире. Руслане, а які новини з заблокованих військових частин? Що тобі відомо? Ну, ось, дивіться, із останніх новин був захоплений військовий картографічний центр силами так званої самооборони Криму. І відтепер у дружинників є доступ до військових карт. Також це відбувалося у Сімферополі. А також у Сімферополі вони захопили базу паливно-мастильних матеріалів. Це стратегічна база, там зберігаються паливно-мастильні матеріали, яких, як я розумію, зараз дуже не вистачає дружинникам. Є відео, з якого видно, що дружинники почали перелазити через паркан, під час цього стріляли з пістолетів. Охорона бази намагалася дати їм відсіч, але не змогла. І тому вони, дружинники, опинилися на території бази. Саме в цей час там також перебували декілька знімальних груп. Це кримське телебачення і французька знімальна група. Як тільки нападники побачили журналістів, побачили камери, вони намагалися схопити журналістів, розбити камери для того, щоб знищити відео. Журналістам вдалося врятуватися, вони втекли, перелізли через паркан, сіли в машини, уїхали. Проте в руках у нападників залишився один чоловік із французької знімальної групи. Пізніше французького журналіста відпустили. Також от зараз йдуть повідомлення з різних частин автономії про дуже величезну активність військових, скоріш за все, російських військових, про каравани військової техніки. Зокрема, бачили свідки 14 комплексів протиповітряної оборони С-300. Це дуже потужна зброя. Вона дозволяє, що називається, закрити небо над Кримом для російських військових від усіх небажаних літаків, усієї небажаної авіації. Також були помічені величезні каравани військової техніки біля Керчі та біля Джанкою. І вчора російські військові у озері Донузлав затопили ще одне судно, це вже четверте за рахунком судно, намагаючись таким чином перекрити, блокувати сили українського військово-морського флоту у озері, не дати їм вийти у відкрите море. Ну, це остання інформація на цей час. Володимире? Дякую. На зв'язку з Кримом був наш кореспондент Руслан Сміщук.